Друзі, привіт! Ми вас вітаємо з міста Пелгримов. Приїхали сьогодні в це місце, це королівське місто, таке як дуже багато тут в чеських таких міст. І сьогодні вирішили вам показати можливість побувати у музеї. Це місто дуже популярне якраз цим музеєм, музей рекордів, тому і називають це місто, місто рекордів. Як ми про нього дізналися? Дізналися ми з курсів чеської мови, де вивчали ще з Аліною, да? Чеські курси, чеську мову, і там дізналися про це місце, воно там занесено як про місто рекордів. Тож сьогодні вам покажемо це містечко і покажемо ці рекорди, які тут є. Тож ставимо вподобайки, підписуємося, хто цього не зробив. Погнали! Мар'яна, а ну розкажи нашим глядачам, що там є в цьому музеї таке, що тобі запам'яталося із книги, де ми все вивчали? Найменша моторка. Моторка — це що? Мотоцикл. Мотоцикл. Найменший, да? Найменший мотоцикл, який видержує людину і їде як нормальний мотоцикл. Да? Тобто нормальною швидкістю, там, так, в районі 50 кілометрів. Так. Зараз подивимося. А чи що там було? Шарф якийсь, так? Шарф, да? Якийсь, чи світер, не знаю. Ну, там, я так розумію, якийсь кусок цього шарфа. І голка там, по-моєму, була. Голка? Голка там. Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося, що там буде. Так, зараз ми йдемо в центральну частину міста, і я так розумію, тут у нас центральна площа знаходиться, і будемо дивитися, де тут знаходиться і музей. Так, а тут в нас вказівник, де можна розібратися, де тут що. Виглядкова веж, музеум страшидел, сінь ліпських, музеум сечінне, стежка поставить сніг сложих і верейне віці, тобто туалет. Так що кому туалет, туди. Так, ну ось і музей цей рекорду і курйозів Пелгримов. Вступне коштує для дорослого 200 корун, для дітей 160, так що йдемо. Знаходиться він тут в вежі, так що не промажете. Так, ступеньки ми купили, а тепер пішли погуляємо по цьому музею. Оце нога. Що там міряємо? Оце справа ноги. Щоботні великості. Меттью Макгрори, ми в Пенсильванії. Це в США у когось така нога. Ніфіга собі. А ну. Десятка. Ого. Десятка. Нифига себе! Ты подавись, какие кроссовки. Это же все ноги так розумеют. Это все равно звало? Это же дети, которые что-нибудь... Это все равно.
рекорди в ботах. Це рекорди, як дядько зубами тут гнув все, що можна. Ламав, гнув наручники і так далі. Що це у нас? О, фанатам горіхів, будь ласка. Найбільший влаский горіх. 62, 56, 59. Чи їсть лежі? Якісь костюми, а тут у нас... Ага, теж ослабіна, на яку, я так розумію, лягав на гастреньки, да. Це сильна людина. Розказуй, що? Я не знаю, що це, але це все з шоколади. Так, дивись, написано. Шоколадова заграда. Ось тут написано. Їла заграда за тіщі кліду. Тобто це все зроблено із шоколаду. Ялинки, столи, стільці. Дуже красиво. Тоже рекорд. А це зроблено з чого? Шоколад. Тоже з шоколаду, я? Да. Це точно можна ховатися від дощу, не заліє. Йдемо нагору. А ось диви, Маряшик, найбільша рубашка. Найбільша рубашка. Це найбільший бунт. А це найбільший бунт, в якою ми ходимо. Чоловік 10 можна одіти. Тут теж ще одна. Це можна роздивитися під лупою, що і як. Найменший керамічний джбаник. Найменший нуж на світі. Тут дуже багато різноманітних речей, які роблять кухонський стул, аж і для вирізання моторового пілову. Також бачите, тут, звісно, талантів хватає. Це ось дядька, який, я так розумію, набивав м'яч. М'яч, до речі, із Євро-2012 Україна-Польща приймала. У мене такий теж вдома є. Так от він у книгу рекордів Гіннеса зайшов, як Ян Скаровський, Ball Control. 7 часов, 18 минут, 55 секунд набивав м'яч. Не смислуплення лжі це. Тобто ложки, які... Зроблені такі найдурніші, можна так сказати. Молоток, ложка, ложка-закривачка, дуже прикольно. В формі сердечка, термометр. Такі от веселі ложки. Два. А ти повинен робити отак? Так, відразу.
ложка Ісус Христос. Такі цікавинки. Ну, а діткам тут можна повалювати. Найбільша шапочка. А це якийсь годинник чи що це таке? Якийсь механізм працює? Що це таке? Має годинник? Годиновий строй. Написано годиновий строй. А це в нас що таке здорове? Якась. Шляпа така велика. Маш рад пиво. Кухоль. Пивка. Такий, що можна всіх напоїти. А це, я так розумію, чеська господа, да? Ти пивко і всі діла. Карточки. Да, навіть поставичок сезатик від пива. Куличниковий стул, сезапалик. А з чого це вони зроблено? А, з кришок спальних. Ніфіга собі. Як скручені. Да, прикольно. Де красиво. Ага. А це що? Коварські колоди якісь. Ложки всі. А це з чого зроблено? Зазаток це... від пива? Так. Да. Це лампочка така маленька. А це піднос. І кепка на масаріка. Коротше, це так все знаходиться в вежі. Потім вийдемо, вам покажу цю вежу. Це по цій вежі ми піднімаємося. Ого, кроватка. Дивіться, яка кроватка висить. Це дуже багато цікавого. І ти так дивишся, все десь щось знаходиться, або на горі десь підвішено, або десь внизу, аби там на нього не наступити. Ось ця Ейфелева вежа, яка стоїть. Так цікаво. Такі от штуки. От найбільша ложка. Так, піднімаємося далі нагору. Найбільша паперова модель танку Т-34. Сповзні. Там, кстати, ось цей шарф. От він іде. І тут ось замотаний, але це його тільки лише якась частина. Пражський град. Був вироблений 1800 шпейлі Бегем Лед 2010-2012. Шпейлі – це зубочистки. Ні. А що це? У ці палички, як на шашлик. Ага, ну це тільки, коротше, великі зубочистки. Палички, як на шашлик. Так що це з цих шпейлів зробили Пражський град. 2 роки робили. Уявіть, скільки треба сили, терпіння і всього натхнення, щоб це робити. Дивись.
Найбільша блискавка виздоблена на дереві. Так от зробили це. Найбільша медаль. Ну і вже на самій верхівці з таким ось виглядом. Це містечко. А ось ця моторка. Тобто цей мотоцикл самий найменший, який їздить, щоб ви розуміли. І маленький велосипед, на якому можна було проїхати. От фотографія. Дивіться, дуже сильно. Ти пограла на гітарі? Ні, не можна пограти. Це зроблені із спічок, сірників. Так, ну ось ми, коротше, на площі цього міста, міста Пілгримів, а музей знаходиться ось в цій вежі. Ось в цій вежі там і написано, що там є музей. Музей рекорду, а курйозів. Дуже так цікаво, пізнавально, прикольно. Так, друзі, і щоб ви розуміли, в ціну квитка входить ще одне місце, от золота чеські ручечки. Так, і ось ми тут в другій частині цього рекордного міста, міста рекордів. Тут вже розписано ці найрізноманітніші варіанти рекордів, дуже багато, треба в основному тут читати. Наприклад, ось найбільший дракон з соломи зроблений, 23 метри висота і так далі. Так що дуже цікаво, не прогавте шанс, хто живе біля міста Пілгримів, або хто може приїхати, подивитися, тут є що подивитися. Це, друзі, до вашої уваги плаття, яке можна з'їсти, солодке, я так розумію, з якогось білого шоколаду. А далі є експозиція, ось висить картина, вона зроблена з макаронів. Уявіть собі, макарони. Все це зробили з цих макаронів. Але поряд є вишита мапа Європи. Ось подивіться, Україна, Харків, Київ, Суми, Полтава, Бердянськ, Крим український. Все це тут є, Львів. Просто більше 2000 годин вишивали цю картину. Це просто в голову не вкладається. На що здатні люди? А тут все зроблено із сірників. І от є найменша золота клітка. Навіть я її не покажу, бо вона мала. Але багато ось виробів із сірників зроблено. Також таланти просто скажені. Все це от робиться людьми із звичайних сірників. Ось така картина. Бачите, все сірники, ось головки сірників зроблені. І там далі все також із сірників. Просто клас. Також сірники. Ну що, друзі, ось така ось була екскурсія в місті Пілгримів, точніше в музеї курйозів та рекордів. Якщо сподобалося, ставте свої вподобайки, приїздіть обов'язково, хто в Чехії живе. Хто має таку можливість подивитися, дуже цікаво, дуже незвичайно. Всім дякую за увагу, зустрінемося вже в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!